Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Як і обіцяла, говорити будемо про те, що трапилося в Маріуполі. Ми пам'ятаємо, що в тимчасово окупованому місті напередодні ввечері пролунали потужні вибухи. Повідомляли тоді про два вилучання. Ну, а всі подробиці дізнаємось просто зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя. Пане Петре, добрий день, слава Україні. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Героям слава, вітаю вас. Ви вже назвали події вчорашнього вечора Маріупольською Чорнобаївкою. Поясніть, будь ласка, чому і, власне, що сталося в четвер ввечері у Маріуполі? Ну, по-перше, чому? Тому що саме в одну із точок, які вчора вночі влучили, вже влучали, це відбувалося в вересні, це теж була бавовна, теж, в принципі, суть була та сама, росіяни залишили транспорт свій військовий, якими перевозили боєкомплекти на зберігання на ніч, так вони систематично роблять, і потім отримали привіт у вигляді бавовни. Цього разу відбулося те саме місце, та сама ситуація подібна, тому що після того вони хоча б приймали якісь заходи безпеки, то потім трохи розслабились останнім часом, але отримали знову той самий привіт, причому ж кажу, що в тому самому місці. В принципі, я думаю, що це не останній, сподіваюся. І росіяни точно не вчаться, це ми всі бачимо. Ну, подивимося, що воно буде. А тепер до того, що це було, ну, що саме, я думаю, це більше наші військові прокоментують, що з чим, власне, привітали Маріуполь сьогодні вночі. Але відомо, що було точно два влучання. Одне було про те, що я казав, те, що є, умовно кажучи, Чорнобаївка, це цех з виробництва бетонних конструкцій. Він працює значною мірою на будівництво зубів дракона, працював до того, поки його не пошкодили наші партизани. А в принципі він виробляє ту частину бетонних конструкцій, які потім йдуть на укріплення, які будуються навколо Маріуполя. Зрозуміло, що частково воно йде все ж таки на ремонтні роботи безпосередньо в самому Маріуполі. Однак, враховуючи, що належить він до інженерно-будівельних частин складових міністерства оборони Російської Федерації, то ми всі розуміємо, що насправді там виробляють. І так само ситуація у другого влучання, яке було неподалік від Порт-Сіті, нашого торгового центру. Там розташований, по-перше, табір і цивільного інженерного корпусу, і військового інженерного корпусу. І там саме от на території в районі Порт-Сіті, куди було влучання, там постійно зберігається, зокрема, частина систем ППО, принаймні та техніка, яка служить їм для заряджання, да, і вони її тягають так само і військові трали. Тому дуже добрі були влучання. Відомо, що майже до раннього ранку було оціплено вся ця територія, і принаймні ми нарахували щонайменше 10 екіпажів швидкої допомоги. Це означає, що декілька десятків окупантів поїхало, ну, принаймні, в шпиталь. І враховуючи, що це не маріупольські шпиталі, які там неподалік знаходяться, це означає, що їх повезли на Волноваху, а це означає, що вони в дуже поганому стані, тому що не важких поранених завжди залишають в Маріуполі, а важких поранених військовослужбовців Російської Федерації вивозять в інші міста, тому що Маріуполь не здатен надати необхідну допомогу на випадок важких поранень. Це дивно, тому що велике місто насправді, ми будемо говорити про гуманітарну ситуацію, що там відбувається, трошки згодом. А поки що хочу додатково запитати, так звана окупаційна влада в Донецьку каже, що Збройні Сили випустили 3 далекобійні ракети в напрямку Маріуполя, Збройні Сили України. Тип ракет, місця прильотів, наслідки нічого не уточнюють. А що про удар у Маріуполі каже місцева так звана влада, маріупольські колаборанти? Місцева влада Маріуполя ніколи нічого не каже. Не звітує, так. Ніколи. До того, що ви кажете, що каже офіційна умовна донецька влада, це теж там трохи не зовсім офіційно. Там слідчий комітет, що сказав вчора, що 3 ракети було, потім йшли повідомлення, що 2 з них збили, потім це повідомлення прибрали, тому що, ну, казати, що збили, власне, самі собою, воно трохи друкувато виходить. Тому ніяких повідомлень немає. Єдине, що прийшла команда зачистити всі чати, які існують, які підконтрольні колабораційній владі Донецької області і Маріуполя, значною мірою, от
фактично з моменту нанесення удару, після того, як з'явилось фото і відео, все інше, що стосується наслідків, воно зачищається, тобто просто видаляється моментально. А це означає, що наслідки вони набагато гірші, аніж того очікували окупанти. Ну, власне, вже з'явилося відео від слідчого комітету Російської Федерації, де вони там ходять по одному місту, я так розумію, що десь поруч від того, де був приліт, тому що достатньо велика воронка, однак, ну, сказати, що це саме воно неможливо, ну, і ми бачимо, що нічого не бачимо, да? Бачимо вірву після вибуху, судячи за все, і нічого немає. При тому, що все місто бачило, як воно палало в двох містах, тобто мають бути наслідки пожежі. Я думаю, що кожен, хто бачив місця прильотів, будь-які, де була пожежа, розуміється, про що йдеться мова. Так от, жодного наслідку від пожежі на тому відео, яке оприлюднює слідчий комітет Російської Федерації щодо наслідків Маріупольської повені, її немає. Це означає, що все вони встигли прибрати. Те, що треба прибрати, те, що саме і палало, да, тепер показують, що, ну, просуваючи версію, що удар було нанесено по якомусь цивільному будівництву. Це вже не перші вибухи на Маріупольському бетонному заводі. Ви вже про це говорили на початку вересня. Тут фіксували влучання. А нагадаєте, наскільки масштабним був удар минулого разу? І чи можемо ми порівнювати вересневі і нинішні влучання? Ну, навряд чи можемо, тому що в вересневі влучання вони були не такі великі по наслідкам. Скажімо так, наскільки ми розуміємо, тоді йшло повідомлення, що була застосована точкова Storm Shadow. Ну, знову ж таки, да, залишимо це військовим для підтвердження. І там точно було знешкоджено транспорт. Цього разу явно влучила набагато сильніше. Ну, по-перше, влучила в два місця, на відміну від минулого разу. А по-друге, явно міцніше, тому що минулого разу пожежа такої сильної і так довго не було, це однозначно. І шкоди особовому складу також не було нанесено. Там постраждала лише військова техніка, постраждала добре. Також там постраждало часткове обладнання, яке вони налагодили для виробництва зубів дракону. Там, якщо повертатись, там було хронологія приблизно така. Спочатку лінію пошкодили наші партизани з Маріупольського спротиву, потім, коли її полагодили разом з тією технікою, що там зберігалася, її знешкодили наші Збройні Сили України. Тому досі зуби дракони вони тягають звідкись, ну, здалеку. І це дуже добре. А цього разу явно влучання було сильніше, наслідки явно міцніше. І є ще, знаєте, такі додаткові наслідки, які можуть вказати теж на результати нашу. Тому що сьогодні масово робітники, які живуть в таборі в районі Порт-Сіті, і всі ці робітники належать до Міністерства оборони Російської Федерації, до їх будівельної частини, вони масово пишуть, розривають контракт і їдуть додому. Тому що вони вже звикли жити в мирному місті і сподіваючись, що це глибокі тили, все норм, а тут вибухнуло ще й, умовно кажучи, за забором. Тому вони їдуть, і хто буде добудовувати той клятий Невський, зокрема, знову ж таки, невідомо, не кажучи про фортифікаційні споруди. Тому це, знаєте, така він-він ситуація, степ-бай-степ. Ну, і ми знаємо, що Маріуполь має для росіян стратегічне значення. Часто там фіксують перекидання російської техніки, і ви в нашому ефірі про це розповідаєте. А що із переміщенням техніки ворога у Маріуполі і через місто зараз? Зараз ми фіксуємо переміщення в типовому напрям, скажімо. Переміщення знову поїхало на Бердянський напрям. Переміщення достатньо велике, лише за вчора ми зафіксували щонайменше 13 вантажівок з боєкомплектами. Вчора ми бачили, що тягнуть принаймні щонайменше один танк. Поїхав на тягачі, знов-таки, в напрям Бердянську. Бачимо позначки. Значна кількість техніки їде з позначками ці В в квадраті. Зазвичай ця техніка саме працює по Запорізькому напряму і по Донецькій області, тобто в нашому районі. Це означає, що поки що росіяни повернулися до стандартної ситуації перекидань техніки і перекидання глобальних резервів поки що на напрям півночі Донецької області завершено. От останнє таке перекидання ми фіксували приблизно 3-4 дні назад.
Це було в напрямку Волновахів, в напрямку Вугледарів, але ну знову ж таки ми знаємо, що воно стягнуло тут достатньо великі сили. Це якщо стосуватися перекидання техніки через Маріуполь. Є ще одна річ, яка зберігається, це техніка, яка їде полями, і вона їде з боку Новоазовського району в об'їзд Маріуполя прямо полями. Ми зараз розбираємо, що вона залишається десь по полях в посадках, і є частиною якогось чергового резерву, який вони наново почали формувати, або частин ППО, які ешелоном охороняють Ростов-на-Дону від наших влучань, або все ж таки вона подалі переміщується туди, ближче до Волновахів. Ну, знову ж таки, та все каже про те, що певні зусилля в районі Волновахів вони накопичують. Це потім ми можемо побачити або Вугледарський напрям може стати в нас знову активним, або може це буде посилення Мар'їнського напряму, ну Мар'їнки безпосередньо, тому що Мар'їнка не так далеко від Волновахів знаходиться, якщо там подивитися. Тому відслідковувати далі, однак знову ж таки, да, поки що глобальне переміщення повернулось до стандартного стану, тобто накопичується на Запорізькому напряму в Маріупольсько-Бердянській агломерації, військово-логістичний російський, і зокрема росіяни знову маємо інформацію, що готуються до нового заходу резервів, які будуть тренувати на своїх базах між Маріуполем і Бердянськом. А на в'їзді і виїзді до Маріуполя чи фіксуються якісь зміни? Бо раніше повідомляли про те, що зараз війська Російської Федерації масово розширяють свої оборонні споруди на кордонах міста. Ну, знаєте, тут складно сказати, на рахунок фіксуються. Я би сказав так, росіяни постійно будують фортифікаційні споруди. Там то, ну, вони просто не зупиняються. Ми це бачимо постійно. Це стосується і Маріуполя, і Маріупольського району, і сусідніх районів. Тобто вони будують лінію за лінією, і в цьому вони от не зупиняються. Дійсно, на виїзді на Донецьк вони добудовують і на сьогоднішній день ще одну лінію. Ну, фактично, вони просто провели ревізію того, що залишилось від Збройних сил України, і тепер її відремонтували і трохи розширили. Я так розуміємо, що вони, ну, в принципі, ми це бачили вже і по місту те, що вони зробили, і по напряму той, який з Бердянська на Маріуполь і з Нікольського на Маріуполь, з Запорізького напряму в бік Маріуполя, вони проінспектували все те, що є. Вони зробили явно аналіз того, як відбувався наступ, їх власний наступ на Маріуполь, як відбувались бої в Маріуполі, то з урахуванням цього аналізу вони вже переробляють лінії оборони до реальних загроз з тим, з чим вони в першу чергу стоснулися. І ще раз кажу, роблять вони це постійно, от в режимі 24/7. Тому тут недооцінювати, власне, повертаючись до наслідків бавовни, що і по бетонному заводу частково воно пройшло, та не тільки по техніці, яка там зберігалася. Ну це дуже добре. Тобто ми маємо звертати увагу і на інженерну складову російського окупаційного війська. Сьогодні стала відома ще одна історія про довічне ув'язнення для лікарки з Маріуполя, яка під час боїв за місто видала російським окупантам 7 поранених воїнів Збройних сил України. А що вам відомо про цю історію, якщо чули, звісно, про неї? Ну, не просто чув, ми, власне, є першим джерелом цієї історії, у тому числі, тому що з першого дня окупації, як вона почалася, ми почали фіксувати саме наші колабораціоністські дії, подібні всіх зрадників, які залишились в Маріуполі, і не зупиняємось по сьогоднішній день. Знаєте, я дуже пишаюсь нашими маріупольцями, тому що тої активності щодо виявлення колаборантів, і головне, що це не просто виявлення, а доведення до кінця. Тобто люди дуже охоче відгукуються, йдуть давати свідчення і свідчать і в суду, і слідчим органам. І дійсно ця історія, вона просто надрезонансна, що це, особливо ця мразота сама здала наших військових, які знаходились в шпиталі на той час. Чи був шанс не здавати? Був. І люди, які знаходились разом з нашими військовими в той час, коли туди зайшли російські військові, це і розповідало, що цілком можливо так наші
воїни були не в тому стані, що їх можна було евакуювати, але можна було їх видати за цивільних і, в принципі, в такий спосіб їх врятувати. Як би воно там далі склалося, насправді ніхто не знає, але є випадки у нас, коли в такий спосіб врятували наших військових, і вони потім повернулися на територію підконтрольну Україні. Дійсно, є такі історії, не буду називати військових, але вони, повірте, просто існують. І в цьому випадку можна було зробити те саме. Ну, а ця мерзота фактично їх здала. І для того, щоб отримати, вона займає зараз одну з керівних посад на території Маріуполя у медичних закладах. Вона засуджена на сьогоднішній день, ми отримали дані, до пожиттєвого ув'язнення, засуджена заочно, але, знаєте, відплата вона невідворотна. Ми в це віримо, на все просто потрібен свій час. Ну, і я нашим слухачам нагадаю, що оскільки Служба безпеки України повідомила цю інформацію, я маю право озвучувати прізвище, ім'я цієї людини. Валентина Чехова звуть її. Вона працювала лікаркою-офтальмологом. Зараз очолює ціле відділення офтальмологічної лікарні. Ну, відповідно, за те, що надавала таку інформацію, для того, що зрадила Україну і здала воїнів українських. Ну, і, на жаль, дійсно констатуємо, що такі випадки зовсім не поодинокі на території Маріуполя, інших тимчасово окупованих територіях. І дійсно дуже приємно, що справжні українці знають ці імена і співпрацюють зі Службою безпеки України і з іншими українськими спецслужбами і уявляють отаких людей, отаких справжніх запроданців, так би мовити. Що ж, просто більш докладну інформацію на нашому сайті можете прочитати з цього приводу nv.ua, там дуже докладно все пояснюється, як все відбувалося. І про гуманітарну ситуацію у Маріуполі хочу поговорити з вами більш докладно. От ви вже сказали про те, що важкопоранених військових не можуть приймати маріупольські лікарні. Я відреагувала, сказала, дивно, тому що велике місто і, здавалося б, лікарні мали уповні працювати. Тим часом українське підпілля повідомляє, що на окупованих українських територіях росіяни перетворили цивільні лікарні на військові шпиталі. От що відбувається в медичній галузі, поясніть, будь ласка, і загалом гуманітарна ситуація в Маріуполі. Що про неї можете сказати? Ну, медична система, вона колапсує з першого дня окупації, фактично, в Маріуполі нічого там не налагоджується. Дійсно, військових шпиталів окремих ніяких не існує. Військовий шпиталь обладнано в нашій лікарні інтенсивного лікування або другої лікарні, як то. Хто слідкує за Маріуполем, то тут знають. І приблизно третина починала з того, що був відведено під військовий шпиталь, зараз десь 50 на 50. Він використовується і постійно збільшується бік надання переваги все ж таки російським окупантам, це зрозуміло. А система сама колапсує. Колапсує чому? В Маріуполі майже не залишилось лікарів. Переважна кількість лікарів виїхала на підконтрольну територію, тобто знаходиться в евакуації, не так багато людей залишилось, і саме лікарі, така каста, яка не повертається в місто. Це дуже добре, тому що по-різному там відбувається. Ніякі росіяни не згодні поїхати жити в тих умовах і працювати навіть на підвищену заробітну плату. Росіяни намагаються завозити своїх таким, знаєте, вахтовим методом, але воно не спрацьовує. Велика проблема з вузькими спеціалістами по окремих напрямах та із терапевтами теж. Тому рівень захворюваності, зрозуміло, що він напряму впливає на рівень смертності. Рівень смертності залишається надвисоким. Там від 300 до 400 людей на тиждень помирає в Маріуполі. Це просто в абсолютних цифрах, там приблизно в 5-6 разів більше за до того рівня смертності, який був до окупації Маріуполя. І це якщо не враховувати, що тоді мешкало в Маріуполі 500 000 людей, а зараз маріупольці залишилось близько 80 тисяч всього. Тому з медичною системою дуже погано з банком крові, теж системно його не вистачає. Це, власне, перша причина, чому російських окупантів важкопоранених не залишають, намагаються не залишати Маріуполь. Тому що, в першу чергу, нема крові, не можна робити переливання, маріупольці не здають кров, росіяни не здають крові, взяти її нема де, тому якось виходять з цієї ситуації. Ну і, в принципі, така сама картина здебільшого по всьому Маріуполі. Що б там не робили росіяни, як би не намагались вони полагодити інфраструктуру, щось у них не дуже виходить. Це, насправді, дуже дивно.
між собою ми тут вже шуткуємо, знаєте, до порубкість як мистецтво, це просто російський тренд, тому що враховуючи, які ресурси насправді і людські, і фінансові вони задіяли у вливанні в намаганні відновити інфраструктуру міста Маріуполя на сьогоднішній день, ну я не знаю, ми б давно вже там все налагодили. Це так, без перебільшення. А в них вони і не готові виявилися знов до опалювального сезону. До речі, одна з найбільших котелень зупинена, яка неподалік від міста Бологни знаходиться, котельна західна. І вона обігріває основну частину мікрорайонів, де зараз мешкають маріупольці в багатоповерхівках в центральному районі. От десь приблизно тиждень вона не працює. Так само, за що не візьмешся. Та вода, якщо є, вона технічна майже, з крану тече, і можливо з цим нічого зробити. Електрика постійно зникає, незважаючи на те, що системи міста переводять наживлення від резервних гілок з Запорізької області або з Новоазовського району, те, що протягнуло. Ну, тобто якась дивна дуже ситуація, от, що вже рік при цих всіх вкладеннях гуманітарна ситуація залишається не дуже хороша. Тут це слід додати ще, що ціни в Маріуполі найвищі на всій території Російської Федерації. Взагалі є, мається на увазі ціни на продукти, а заробітна плата для українців. Ні, зрозуміло, що ті росіяни, що понаприїжджали, вони отримують заробітну плату набагато вищу. Такої заробітної плати не існує навіть на території Російської Федерації, тому і ціни, власне, націлені на них. А маріупольці, які отримують заробітну плату в перерахунку навіть нижчу, ніж отримували до окупації, а ціни виросли там просто в космічній пропорції, якісь, ну, неспівставно. В космічній пропорції. Ну, що тут можна сказати, як можна відреагувати? Ну, ті ждуни, які дуже чекали на війська Російської Федерації, таки дочекалися, можна зіронізувати так. А ми пам'ятаємо, що Маріуполь – це Україна, і обов'язково повернемо собі наше місто. Пане Петре, я вам дуже дякую за коментарі. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, говорив, друзі, зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.